Засніжене Одеса вікном нашої студії. Перший міський продовжує свою роботу для вас. Зараз наживо інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов, і з нами сьогодні Оксана Цимбалова, велоактивістка, керівник громадської організації «Веловектор». Я вас вітаю. Вітаю. Дякую, що приїхали до нас. Я сподіваюся, не на велосипеді сьогодні, бо така погода, але ж все ж таки, ви ж розумієте, да? За 34 дні в нас починається весна. На весну розрахунок дуже великий, бо всі хочуть виїхати на своїх двоколесних. Хтось дивиться кожного дня на коридорі він стоїть, хто бачить там на балконі він стоїть, і всі плани. А тут ще додали нам інформацію у мерії, що хочуть зробити велодоріжку, поєднуючу селище Котовського і центр міста. І всі розуміють, ось де воно здоров'я в наших ногах, ось де воно романтика і так далі. Скажіть мені, будь ласка, по-перше, це фантастика чи це реальність, яка вже завтра стане велодоріжкою? Ну, по-перше, не тільки романтики, не тільки просто виїхати, а це, по-перше, транспорт. Да. Це повноцінний велосипедний транспорт, який є альтернативою будь-якому другому транспорту. І в Одесі це реально, тому що в нас навіть, якщо порівнюючи з Києвом, нема таких перепад висот, нема таких відстаней, окрім селища Котовського того ж самого. Але селище Котовського всього в 10 кілометрах, це не така величезна відстань для середнього велосипедиста. І дуже багато велосипедистів вже багато років, ми активісти з 14-го, і от в селищі Котовського всі райони міста Одеси, вони сподіваються, що вони будуть з'єднані з центром і будуть велодоріжки скрізь. Дивіться, ні, це реально, але не в ті сроки, які обговорюються в мерії. Це точно. Це реально. Точно реально, тому що ми багато вже напрацювань зробили, багато вже пропозицій подали. І в тому рахунку і до селища Котовського, і по тротуарі, по Миколаївській дорозі, по Атаману і Головатого. Тому що був ЄІП ще в 2017 році. Подавались ці напрацювання і подавалася ця ідея того, як і де саме краще всього робити. Так, це не саме цей відрізок дуже небезпечний. Да. І зараз через те, що ще буде реверсна і буде збільшена кількість смуг і завужені ці смуги, буде ще небезпечніше рухатися по проїжджій частині. А швидкість там дуже велика, да. І поток дуже сильний. А швидкість буде велика, і навіть смуга громадського транспорту, яка буде окремо, вона не, на жаль, не буде безпечною, як на Рішлієвській, тому що на селищі Котовського рухається навіть маршрутні таксі дуже швидко. Да. Набагато швидше, ніж на той ж Рішлієвської, де багато світлофорів. І взагалі це центр міста. Тому сподіватися, що смуга громадського транспорту, по якої може рухатися велосипедист, буде безпечною. Ні, це не так. Тому так, я наполягаю, щоб саме з'єднання від Пересипського мосту було тільки по відокремленої велодоріжці хоча б до Молодої гвардії. І це реально, але там справді треба просто намалювати дві смуги. Це не вийде зовсім, тому що там тротуар в зовсім різному стані, зовсім різному. І якщо його навіть і нема. Так, ви праві. Тому просто нанести де? На щебенку це буде не так. І тому там треба робити реконструкцію чи капітальний ремонт тротуару повністю. Це не просто для велодоріжки, це для всього тротуару. Тому що ми розуміємо, що буде розвиватися і той район так само, тому що Одеса росте, тому що є плани, тому що є багато таких перспективних планів. Тобто це повинна бути ціла система. Абсолютно. І це повинна бути ціла дорога від Пересипського мосту аж до селища Котовського. І це не тільки намалювати. Ні, це як на Черняховського, це має бути капітальне відновлення тротуару. І навіть передивитися, як саме має бути там все з'єднано. Ну, я хочу ще наголосити на тому, що, на жаль, у нашого міста немає поки що транспортної моделі і велостратегії. Це якби формальний десь документ, але він дуже важливий для того, щоб мати візію. У нас, на жаль, зараз не працювали візіонери. Треба підключати експертів. У нас в Україні є класні експерти, які можуть надавати професійну, візійну
візійно-експертну експертний матеріал для любого з міст. І, ну, це буде, і це не такі шалені кошти буде нам стоїти, щоб потім переправляти, чи потім за помилки людським життям. А це загрожує людським життям? Так, бо, до селища Котовського, да, як і до будь-якого району, так, особливо до селища Котовського. Угу. То, і це дуже... дуже важливо донести до мерії, донести до всіх департаментів, особливо до департаменту транспорту. Ми з ним співпрацюємо, тому ми почали, не знаючи про те, що буде говорити Сергій Тетюхін на нараді вчорашній, про те, ми почали з велосмуг всередині селища, тому що ми розуміємо, що велосмуги, ну, на Миколаївській та на з'єднанні селища з центром неможливо зробити, і це... Ну, це можливо зробити, але неможливо зробити прямо зараз. Ні, це неможливо зробити, там навіть не вистачає ширини проїжджої частини. Угу, тому це неможливо зробити. Ага. А по-друге, це небезпечно зовсім. І тому ми почали з Семена Полія. Мені дуже подобається, що там зроблено, іменно, ну, як ми вже зараз бачимо візійно, як зробив Аркадій Шупляков, там смуга для громадського транспорту, точніше, тротуар, велосмуга, смуга для громадського транспорту і смуга для автівок. Тобто смуга для громадського транспорту вже всередині селища Котовського, вони ж все-таки рухаються трошечки вже повільніше, ніж по Миколаївській, наприклад, дорозі. Тому це буде якби трохи захищена смуга, уже велосипедна, і це навіть наші колеги з інших міст, вони підтримали цю ідею як таку більш життєву і більш безпечну, якщо, наприклад, порівнювати просто з велосмугою на дорозі. Так, велосмуга відокремлена від пішохідної частини та від проїжджої частини, це саме безпечне. Але такий варіант теж можливий, тому я вірю, що перше буде, можливо, зроблена саме Семена Полія. І от, можливо, ще будуть там Заболотного, там Поустовського частково. Ну, на селищі Котовського усередині є місця, де можна зробити. Так, і можна відновити розмітки. Потрібно відновлювати розмітку, це всім уже очевидно, тому що розмітки там нема. І я хочу сказати, що ми почали з цього, тому що це пройшло, ну, якби, це більше... реальний план. І це більш логічно Зробити. І для нашої, для бюджету міста це більш простіші варіанти. Тим більше ми бачимо, що розмітка, яка наноситься холодним пластиком, вона справді класно тримається, вона класно її видно і вночі, вона затирається так, на жаль, у нас не дуже добре, якісне покриття, ну, точніше, він брудниться через те, що у нас автівки заїжджають на тротуари в зелені зони, і тому брудниться все на світі, але його все-таки видно і все-таки... Перший дощик може помити все це. Ну, дощик не дощик, але її все-таки десь видно. Тому, да, можна і треба робити обов'язково. Про це пишеться дуже багато. Ми зараз... класно спілкуємося з активістами селища Котовського. Дуже потужна у них команда. Вони зараз натхнені, тому що ми їх підтримуємо. Вони всередині починаються згруповуватися і починають вже відстоювати себе більш активно. Тому що в них вже було таке, знаєте, вже була невіра в те, що взагалі реально, що до них буде щось робити. Да. Тому що ми вже, ну, навіть з 2017 року обіцяємо велосипедну інфраструктуру до селища Котовського, і не зроблено нічого. То... Ну, плани, так, да, і вони вже такі, спочатку, ну, зробіть хоч фантастика, щось. Це фантастика. І вони зараз згруповуються, і вони зараз активнічують. І я вірю, що те, що така активність наша з ними, така колаборація, вона теж буде давати більше реальних кроків і більше таких... як це, поштовхи до того, щоб це було реалізовано. І бачите, навіть мер тепер уже требує, щоб департаменти, щоб віце-мери працювали над цим, і це класно. Ну, це і в ДБН вже є, і в правилах є, і в законах вже є. І ми розуміємо, що людей, які пересідають на двоколесне, все ж таки стає все більше і більше. І буде ще більше. І буде ще більше, хоча ви знаєте, якщо... спілкуватися з велосипедистами, які їздили в Європу,
всі кажуть, от нам би такий, як Амстердам, бо порівнювати Амстердам дуже легко з нами, не економічно порівнювати, а в Амстердамі живе там приблизно 900 тисяч людей, в нас мільйон, а в них там приблизно приїжджає така кількість людей, в нас теж приїжджає. Ну, все більш-менш, навіть погода дуже схожа, але за останніми цифрами в Амстердамі 500 тисяч велосипедистів. 500 тисяч! В нас, навіть, наскільки я розумію, мерія і влада ніколи не рахувала, скільки нас. Вона так приблизно каже, ну там 15, я чув там 50, ну абсолютно різноманітні цифри. І навіть велоактивісти не знають, скільки знають. Нас. Ну, без знають? Ми, дивіться, як знають. Ми робили підрахунок велосипедистів, насправді такий підрахунок ми робили. І ми можемо його... Якби на все населення як екстраполірувати, як то кажуть. Да. Спасибо. Так, можемо, і тому ми розуміємо, що приблизно у нас, дивіться, тоді, коли ми нарахували тільки в один день, і це на 23 перехрестях більше 5 тисяч велосипедистів одночасно рухалися в одну годину. Тобто, якщо це поширювати і розуміти, то в нас достатньо велосипедистів. Ну, приблизно, скажімо так, 10 тисяч. Ні. Якщо ми тільки 5 тисяч нарахували за одну годину, то це 10%. Тому що люди... Гаразд, 50 тисяч. Да. Приблизно 50 тисяч. У нас точно є. І таких людей побільшує з кожним днем. Дивіться, і так, як починає будуватися велоінфраструктура, і вже є у нас велосипедні смуги, це спонукає людей все-таки задумуватися і пробувати велосипеди як вид транспорту. Ну і при цьому на нашому боці, на боці велосипедистів, а я теж велосипедист, пробачте, тому я так кажу, на нашому боці, в лапках, економічна ситуація в Україні, ціна на паливо, ціна на автівки, ціна на ремонт і так далі, і так далі. Екологічна. Дуже сильно у нас зараз велика проблема з тим, що у нас справді дуже багато заторів, і вони будуть тільки збільшуватись, тому що поки що у нас громадський транспорт повільно дуже рухається в розвитці, тому велосипед – це буде справді така альтернатива. Але коли ти пересаджуєшся на велосипед в задимленому цьому просторі, ти розумієш, що тяжко рухатися, і розумієш, наскільки екологія, я розумію, наскільки екологія у нас не дуже, тому що ну, в мене одна легеня, і я дуже сильно відчуваю різницю між навіть вулицями різними міста Одеси. Їдеш по трасі здоров'я одне, виїжджаєш тільки в центр, і все, ти не можеш їхати далі. Абсолютно вірно. Тому це все сукупно. Якщо брати, якщо брати дослідження, тим, що ми будемо велосипедизуватися, ми закриваємо 17-19 глобальних цілей світових з поліпшення ситуації з кліматом, з водою, ну, з всіх. Тобто... Я сподіваюся, що є відсоток якихось одеситів, які завжди, да-да-да-да-да. Але ж ви розумієте, є дуже великий відсоток одеситів, які вважають, що велосипедистам міста тільки на трасі здоров'я, і не тоді, коли я там гуляю. Так. Бо коли я там гуляю, крізь мене не повинні ніхто проїжджати. Це для мене. Так? Це перше. Друге. Велосипедист – це загроза економіці і так далі, і так далі, і так далі. І головне. В нас же, хоча і є велодоріжки якісь, да, вони з'являються, і це дуже класно, але в нас поки що не з'явилося розуміння водіїв, що це велодоріжка, і я не можу ніяким чином на неї заїжджати, паркуватися, зловживати територією, ставити автівку свою. Бо ми на Черніховського це бачимо, ми бачимо це на інших галявинах, де є поки велодоріжки. Я сподіваюся, що ми такого не побачимо на бульварі Жванецького, бо там автівки заборонені. Але я розумію, що поки оцього усвідомлення того, що велосипедисти – це не просто люди, які проїжджають повз мене. Це такі ж автівки, це такі ж люди, які проїжджають, і в них є права. Є можливості, є закон, який повинен забороняти автівкам ставати. Хто за цим буде слідкувати? Я поки що не бачу того, що місто готове на ось таке життя у нових правилах. Чи бачите ви це? Я бачу. Це той самий шлях, який робить Європа, який робить зараз Київ. Це треба робити інфраструктурно. Це треба ставити антипаркувальні стовпчики. Це не такі великі кошти для того, щоб справді... Ми не можемо собі дозволити за допомогою поліції чи навіть
інспекторів з паркування постійно штрафувати людей. Це буде, ну, це немає, у нас немає таких великих об'ємів. Да, ну. Да, да. Тому тільки інфраструктурним шляхом треба рухатися. Це всім зрозуміло. Потім, справді, можна ще й підключати і інспекторів, і інфраструктура, вона насправді, вона саме краще працює у всьому. І от мене питали, чи можна там заставити велосипедистів визнати правила дорожнього руху, їздити світлом і все таке. Не хотілось би, але ні, тому що ти не можеш видірнати цього велосипедиста і сказати, ти чи правила дорожнього руху. Але інфраструктурно вже весь світ зрозумів, що саме інфраструктура, вона підвищує безпеку. Саме в цьому є оця ідея Vision Zero. Не про те, що ми заставимо всіх людей на світі знати правила дорожнього руху і носити світлоповертачі. Ні, це не працює. Працює тільки, якщо це буде якісь заспокоюючі швидкості, наприклад. Якщо це буде відокремлена велодоріжка, навіть з тими ж стовпчиками. Якщо це буде якісь делініатори, наприклад. Це працює. Я не говорю, що не треба вчити правила дорожнього руху. Ні. Але в комплексі так, але все працює в комплексі. Але це все працює в комплексі, тому я вірю, що так, як є вже у нас в мерії і в депутатському корпусі свідомі люди, які вже вчать і вже розглядають інші якісь варіанти. І головне, вони прислуховуються до велосипедистів. Дуже це вірно. І не просто прислуховуються, вони розуміють їх інтерес. Так, я вчора сама спілкувалася з Сергієм Тютюхіну, тому що мені було цікаво послухати, що ж це за концепція і про що він саме говорить. І ми довго з ним працювали, я розумію, про що він говорить, але я потім подивилася апаратку, і я не вірю в сроки. Зовсім не вірю в сроки. Абсолютно, да. Це нереально, навіть якщо брати проєктування, так? Ну, давайте чесно, ну, яке до начала, якого сезону, якого року? Якщо до 22-го, то... До начала цього сезону ми можемо тільки, ну, намалювати. Тільки розмітити, і більше того, я вам скажу, що перше буде розмічатися Миколаївська дорога, саме цей реверсивний. Да. І це, якщо у нас все буде добре з початком сезону, то це не раніше буде березня місяця. А пам'ятаєте, в минулому сезоні це було в травні місяці. А потім де знайти гроші? А потім де знайти порозуміння з одеситами? Абсолютно, ну, і так вірно. Далі. Дуже велике питання. І потім, і потім тільки буде, можливо, це Семена Палія того ж. Угу. Тому тільки до середині, ну, напевно, до червень місяця саме оптимальне, щоб було нанесено перші велосипедні смуги. А якщо брати такі глобальні проекти, як Миколаївська дорога і Атамана Головатого, ну, на жаль, я не можу... Це декілька років для того, щоб хоча б почати. Ну, я вірю в те, що якщо ми, да, от якщо візьмемося, да, так от хорошо, і якщо справді... І знайдемо гроші. І з всіх боків. Да. І велоконцепцію міста, і плани нашої транспортної моделі, да, і... приєднаємо всі, як ви говорите, і гроші десь знайдемо. Да, да. І політичну волю. І політичну волю. Да, да. І, ну, політичну волю, бачите, рухають трошечки. Воно... Ну, але... знаєте, за деякий час в нас вибори. І ми не розуміємо, що буде далі. І ми повинні розуміти, що може прийти хтось новий і скаже, а давайте будемо робити щось інше, як завжди це було. Так. І ми будемо з вами знов-таки стояти і просити, вже... зробіть нам, будь ласка. Ну, це тоді буде взагалі якесь, все погано буде для Одеси. Я вірю, все-таки... Я сподіваюся, що все буде добре. Я теж сподіваюся. Я сподіваюся. Я точно бачу вже той вектор, який ми рухаємося. І я думаю, що це вже не зупинити. Ми вже пройшли точку ноль, після якої вже будемо рухатися все-таки в більш розвинене... Ну і треба, мені здається, треба... Ви знаєте, після того, як з'явилася інформація про те, що сказав Сергій Тетюхін, віцемер, про те, що будуть велодоріжки, у соцмережах почалося. З одного боку, велосипедисти почали кричати «Все добре, ми вже чекаємо», з іншого боку, одесити, які проти цього, почали, ну, знов-таки перекриють нам дороги і так далі. Треба заспокоїти і тих, але велосипедистам сказати «Воно буде». Але не завтра, трошки пізніше, наберемося терпіння. А людям, які проти велодоріжок, треба сказати, заспокойтеся, поки що ніхто не збирається перекривати дорогу, але будьте готові, що це з'явиться. І ми будемо жити у новому світі, у новій Одесі, де велодоріжки будуть абсолютно нормальною частиною нашого життя. Я хочу ще додати те, що не буде перекриватися тільки заради велодоріжок. Да. Нічого не робиться так. Ніколи ні одна вулиця не
не робилась ніяка реконструкція чи капітальний ремонт, чи навіть нанесення розмітки тільки для велоінфраструктури. Я ніде цього не бачила. Да. Якщо наноситься навіть розмітка, навіть розмітка, то це наноситься вся розмітка. І смуги інші, які потрібні не тільки нам, тобто не тільки велосипедистам, а всім виду транспорту. А якщо брати капітальний ремонт вулиці, то це ж і для пішохода, і для автівок, і для велосипедиста, і для всіх, щоб ми жили в комфортному місці. Якщо брати те, що ми заважаємо на дорозі, ми хочемо відокремлену велоінфраструктуру саме для того, щоб не заважати, да, щоб у кожного була своя територія. У велосипедиста свій клаптик дороги, у автомобілістів свій, у пішоходів свій. Тоді всіх будуть більше взаємоповаги. Ну, я от трошечки не можу з вами погодитись про те, що люди зовсім не... якби не дотримуються. Наприклад, паркування, так, це у нас зловживають, да, є така, особливо на Фонтанській дорозі в окремих містах. А якщо брати вулицю Краснова, чи, наприклад, площу Толбухіна, я майже кожен день їжджу, коли нормальна погода, як не зараз, то я вам скажу, що там не зловживають. І навіть я вам скажу, що дуже рідко, коли навіть... мопеди і мопеди ще зловживають, тобто автівки не заїжджають. І навіть таксисти вже почали розуміти, що до них під'їде. Тобто порозуміння потрошечки приходить. Так, ми ж від'їжджаємо і говоримо про їм про це, про те, що хлопець чи дівчина, може трошечки треба поважати, тут же велодоріжка, тим більше. І це вже не просто намальована кимось вночі, це вже законна велодоріжка. На жаль, там ще немає майже ніде піктограм, крім Черняховського, але знаки вже стоять і за це вже можуть штрафувати. Ой, сподівання ви мені сьогодні подарували і всім велосипедистам Одеси. Я сподіваюся, що все ж таки ми колись з вами проїдемось від селища Котовського до центру. Це одна з моїх мрій, тому що справді я боюсь дуже їздити до селища Котовського. Да. Я їздила пару раз, мені дуже подобається їздити дуже на Куяльник, але дуже страшно справді. Я не розумію, як ці люди, вони прям якісь герої, які рухаються цією дорогою. Я їжджу на Таїрова, там все-таки не так страшно. Може, це я вже звикла, але все-таки і звикли, і все ж таки темп І менше фур, менше всього цього. Чекаємо на нову Одесу, вело-Одесу, екологічну Одесу. І я вам дякую за те, що були з нами. Дякую. Ну і нагадаю, що сьогодні з нами була у студії Оксана Цимбалова, велоактивістка, керівник громадської організації «Веловектор». Ми бажаємо всім нам теплого вечора, спокою та до зустрічі на першому міському вже незабаром.